Hello friends, welcome to Apple Tree Channel. Unit 5. The World of Nature. Hello my dear students, hello my dear primary school children. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо тему The World of Nature, світ природи. Працюємо за уроками 10-11. У нас сьогодні буде подвійне заняття, як за підручником на сторінках 98-99 і 100, до речі, так і за робочим зошитом, за уроками 10 та 11. Окей. Okay. So, let's start with words, new words. Почнемо з нових слів. So, listen, point and repeat. Слухай, показуй і повторюй. Field. Drive a car. Fat. Thin. Поле. Вести машину. Повний. Ходий. Listen, point and repeat one more time. Слухай, вказуй, показуй і повторюй ще раз. Field. Drive a car. Fat. Thin. Task 2. Listen and read. Звернемо увагу знову-таки на слова, виділені синім кольором. Як у першій вправі, так і з другої вправи необхідно їх виписати до своїх словничків або робочих зошитів з перекладами вивчити. Маємо справу у вправі другій з прикметниками. Для цього давайте з вами згадаємо, що таке прикметник. Це самостійна частина мови, яка дає ознаку предмету. Правильно? Окей, отже, comfortable – зручний, easy – легкий, difficult – складний, dangerous – небезпечний. Comfortable – a comfortable чи armchair, що може бути у нас зручне, крісло, і не comfortable car – можна знаходитися у зручній машині. I like sitting on a comfortable sofa. Я люблю сидіти на зручному дивані. They have got a comfortable house. У них є зручний будинок. Ось приклад вживання прикметника comfortable. Easy – легкий або легке. Easy task – легке завдання. Can you help me to do this task? Можеш допомогти мені виконати цю вправу, це завдання? Of course I can. It's easy. Звичайно, я можу. Воно легке. Наступне слово difficult. Difficult – складний. Слово difficult є антонімом, словом, протилежним зазначенням до слова easy. Difficult. It is not difficult. Це не складно. It is difficult. Це складно. It is difficult work. Це складна робота. I cannot do it well. Я не можу виконати її добре. I'm not good at math. У мене не дуже виходить добре математика. It is difficult for me. Вона для мене складна. Пам'ятаєте вираз be good at? Ми з ним знайомилися ще в попередньому класі, в третьому класі ми його вчили. To be good at something. Добре щось виходити. А якщо ми говоримо I'm not good at math, отже, у нас не дуже добре виходить математика, вивчення математики. Окей. І останній прикметник – dangerous – небезпечний. A dangerous animal – небезпечна тварина. A dangerous place – небезпечне місце. The lion is a dangerous animal. Лев – небезпечна тварина. I'm afraid of big dogs. Я боюсь великих собак. They can be dangerous. Вони можуть бути небезпечними. So now listen. А зараз прослухаймо. Comfortable. A comfortable armchair.
in a comfortable car. I like sitting on a comfortable sofa. They have got a comfortable house. Easy. Easy task. Can you help me to do this task? Of course I can. It's easy. Difficult. It is not easy. It is difficult. It is difficult work. I cannot do it well. I am not good at maths. It is difficult for me. Dangerous. A dangerous animal. A dangerous place. Lion is a dangerous animal. I am afraid of big dogs. They can be dangerous. Read the words, word combinations and sentences one more time. Прочитай ще раз. Слова, словосполучення, речення. А ми переходимо до вправи третьої. Look and listen. Поглянь і послухай. Find out what was changed on the farm. Знайдіть, що змінилося на фермі. Давайте з вами зараз цю історію прослухаймо, а потім прочитаємо, гаразд? Uncle Fred's farm. The farmhouse is patent and it looks nicer. The flowers are more beautiful. The tractor is more useful. Farmer Fred drives it and works in the fields. In the vegetable garden there are lots of vegetables. Fred's wife Liza cooks them for dinner. The cows are cleaner. They are happier and give a lot of milk. Fred sells it and he also makes cheese. The dog's life is better and more interesting. He plays with Fred's son, Tim. He eats better food. He's not so thin anymore. He is fatter. The chicken house has a new roof and it is more comfortable. The chickens are warmer and they aren't afraid of the fox anymore. They give more eggs so that Farmer Fred and his family can have fresh eggs for breakfast in the morning. There is a big cat on the farm now, and the mice are afraid. Life is also worse for the fox. It is not so fat and it is hungry. He doesn't have chicken for dinner anymore. Okay, well done. So, there are a lot of changes. На фермі дядечка Фреда багато змін. The farmhouse is painted. Будиночок пофарбували. So, the chicken house has got a new roof. Будиночок для курей курятник має нову кришу, новий дах. So, Uncle Fred has got a new tractor. У дядечка Фреда новий трактор. Cows are happier too. І корівки щасливіше зараз. So, they give a lot of milk. Вони дають багато молочка. Окей, ну що ж, зараз давайте з вами прочитаємо. Uncle Fred's Farm. Read and say why the animal's life is better now. У нас у тексті буде вжита тепер граматична конструкція, на яку ми будемо звертати увагу. Граматичну конструкцію продовжуємо вивчати з вами ступені порівняння прикметників. І сьогодні ми будемо говорити про порівняльну форму прикметників, які складаються з двох або більше складів. Зараз ми прочитаємо текст, а потім розберемо правила в деталях. The farmhouse is painted and it looks nicer. Будиночок пофарбований, виглядає краще. Це у нас звичайна, це у нас comparative form, порівняльна форма прикметника, так, але простого прикметника. Утворюється ступінь порівняння з допомогою суфікса er. В даному випадку are просто. The flowers are more beautiful. Квіти красивіші. Beautiful – прикметник, який довгий. Бачите, довге слово. Щоб утворити comparative form, додали слово more. Так само, як і в наступному реченні. The tractor is more useful. Щоб утворити comparative form – порівняння в англійській мові, для прикметників, які складаються з двох і більше складів, ми додаємо слово more. Не суфікс er в кінці, а слово more. Useful – корисніший.
Трактор став більш кориснішим для дядечка Фреда. Farmer Fred drives it and works in the fields. Фермер Фред водить його і працює, керує ним, так, керує ним і працює в полях. In the vegetable garden there are lots of vegetables. У на городі багато овочів. Fred's wife Lisa cooks them for dinner. Дружина Фреда Ліза готує їх на вечерю. The cows are cleaner. Прикметник, який утворює свою comparative form, порівняльну форму, за допомогою суфікса er. They are happier. Вони щасливіші. And give a lot of milk. І дають багато молока. Приклад вживання comparative form, порівняльної форми прикметника, за допомогою закінчення er. Коли ми додаємо до слова happy суфікс er, y змінюється на i літера. Fred sells it and also make cheese. Фред продає його і робить сир. The dog's life is better and more interesting. Життя собаки краще і цікавіше. Better – це виняток. Good – гарний, а better – краще. Це той виняток, коли у нас повністю змінюється форма написання слова. Так само, як і з неправильними дієсловами. Good – гарний, а better – кращий. Також словом винятком є слово bad. Bad – поганий, а worse – гірший. So the dog's life is better and more interesting. He plays with Fred's son Tim. Він грається, песик, з сином Фреда Тімом. He eats better food. Він їсть кращу їжу. He is not so thin anymore. Він більше не такий худенький. He is fatter. Він став товстіше, повніше. Ну, коли ми утворюємо ступінь порівняння з коротенькими односкладовими прикметниками, ми додаємо суфікс er, і в даному випадку літера t подвоїлися, так, тому що прикметник складається з одного складу. Так, окей, остання літера приголосна, при неї йде голосна, тому приголосна подвоюється. The chicken house has got a new roof and it is more comfortable. Будинок для курей має новий дах, і він став зручнішим. Знову ж таки, якщо прикметник складається з двох і більше складів, то для утворення порівняльної форми став кращим, зручнішим, ми використовуємо слово more. Додаємо просто його перед прикметником. The chickens are warmer. The chickens are warmer and they aren't afraid of the fox anymore. Курчатам, ну або їм стало тепліше, і вони не бояться більше лиса. They give more eggs. Вони дають більше яєць. So that farmer Fred and his family can have fresh eggs for breakfast in the morning. Таким чином, дядечко Фред зі своєю родиною можуть мати свіжі яйця на сніданок вранці. There is a big cat on the farm now. На фермі зараз великий кіт. And the mice are afraid. І миші бояться. Life is also worse for the fox. Життя також стало гіршим, є гіршим для лиса. Bad – поганий, worse – гірший. Виняток. Good – гарний, better – кращий. Bad – поганий, worse – гірший. Це ті два прикметники, які утворюють порівняльну ступінь і найвищий ступінь порівняння прикметників в англійській мові. Не за правилами, їх необхідно вивчити. Сьогодні вивчимо з вами порівняльну форму. It is not so fat and it is hungry. Він не такий вже товстий, він голодний завжди, лис мається на увазі. It hasn't got chicken for dinner anymore. Більше у нього на вечерю немає курча. Ну, або курки. Окей. So the animal's life is better now because Uncle Fred and his wife Lisa renovated the farm. Обновили ферму просто дядечко Фред і його дружина.
Ось чому «That's why animals' life is better now». Ну, а тепер погляньмо, будь ласка, на правило. Як я вже говорила, якщо прикметник у нас складається з двох і більше складів, то для утворення його порівняльної форми, коли ми порівнюємо два об'єкти, наприклад, так, або говоримо, що щось стало краще, гірше, цікавіше, нудніше, ми додаємо до прикметника слово «more». Не закінчення, не суфікс «er», так, в кінці слова, а додаємо просто слово «more». «Beautiful» – прекрасний, «more beautiful than» – прекрасніший за. «The flowers are more beautiful than before» – зараз квіти красивіші, ніж це було раніше. Є також винятки з правил. Є винятки, і ці винятки ми з вами вже побачили у тексті. «Good» – гарний, «better» – кращий. Bad – поганий, worse – гірший. Це ті два прикметника, які утворюють comparative form, порівняльну форму, ну і найвищий ступінь порівняння не за правилами додавання до основи суфікса «er», а повністю видозмінюють свій вигляд. Окей, виконаємо зараз справу четверту. Для цього перейдемо до віртуальної дошки. Почнемо з другого речення. So, the cows are cleaner – корівки чистіші. The garden is more beautiful. More beautiful. Довгий прикметник складається з двох і більше складів, тому для утворення comparative form додаємо more. The roof is newer. Дах новіший. The farmhouse is more comfortable. Додаємо more перед comfortable словом для утворення comparative form. Comparative, comparative, порівняльна форма. The tractor is more useful now. Трактор зараз, ну, більш стає в пригоді, так, корисніше зараз, тому що, ну, на ньому є що робити тепер. So life is worse for the fox. Worse – початкова форма слова bad, worse – гірший. Життя гірше зараз для лиса стало. The dog's life is better, а життя собаки навпаки краще. Да? The dog's life is better. Better – початкова форма слова good. Good – better, bad – worse. Okay, well done. Task 5. Fill in the words from the text. Підстав слова з тексту. The happy farm. У нас є пропуски, gaps. Нам необхідно підставити сюди, що слова за текстом, які у нас були. Знову переходимо до віртуальної дошки і працюємо на ній. The happy farm. Щаслива ферма. 1. The chicken house is more comfortable. Курятник став комфортнішим. The flowers are more beautiful. Квіти прекрасніші зараз, ніж це було раніше. Тобто тут ми порівнюємо два періоди життя, існування цієї ферми зараз, now, і then, тоді. So, the life of mice is more dangerous and difficult. Життя мишей небезпечніше і складніше. Dangerous, beautiful, comfortable. Дивіться, які довгі прикметники для утворення порівняння, так, з минулим і теперішнім. Ми додаємо слово more. The cows are cleaner and happier. Корівки чистіші і щасливіші. The tractor is more useful now. The farmhouse is nicer. Фермерський будиночок гарніше. It's painted and has got a new roof. Він пофарбований і має новий дах. Life is worse for the fox. Життя гірше для лиса. It is thinner than before. Він тонший, ніж колись до цього. The dog's life is better now. Зараз життя собаки краще. It is fatter than before. Зараз він повніше, товстіше, ніж до цього. Worse – better. Слова винятки. Bad – поганий. Worse – гірше. Good – гарний, better – кращий. Права шоста – read and choose. Продовжуємо з вами повторювати використання порівняльної форми прикметників, як коротеньких прикметників, так і тих прикметників, які складаються з двох і більше складів. The new farm is more beautiful than the old farm. Новенька ферма красивіша за стару. The chicken house is more comfortable now. Звичайно, що буде курятник більш зручніший зараз, ніж це було раніше. The dog's life is
more interesting. Життя собаки цікавіше зараз. His food is better. Його життя, його їжа краще. Good, better, bad, worse. The mice have got more difficult life. А у мишей складніше життя. So, because there is a cat on the farm. Тому що на фермі з'явився кіт. The fox's life is worse. А у життя лиса гірше стало, так? Worse. Okay, well done. Вправа сьома усна. Ask and answer in pairs. Постав питання і дай відповіді в парах. So, which is more interesting? Що цікавіше? Life in the country or in a town? Життя у селі чи у місті? So, of course, I think that life in the country is more interesting. Життя у селі цікавіше. Which is more difficult? Cooking or working in the fields? Що складніше? Готувати чи працювати у полі? Oh, of course, working in the fields is more difficult. Працювати в полі складніше. Which is lovelier? A puppy or a small rabbit? О, що прекрасніше, так? Що миліше? Щенят чи маленький кролик? Ой, I think they are both lovely. Для мене вони обидва гарненькі. So, which is more dangerous? Riding a bike or driving a tractor? Що небезпечніше? Oh, I think driving a tractor is more dangerous. Okay. Which is more pleasant? Playing outside or watching TV at home all day? Так, ну що гарні, що краще, так? Грати на вулиці чи дивитися телебачення, телевізор. Of course, playing outside is more pleasant. So, which is better? Що краще? Fresh milk or fresh lemonade? Of course, fresh milk is better. It's healthier. So, which is worse? Being hungry or being thirsty? Що гірше, бути голодним чи хотіти пити? So, being thirsty is worse. Of course, being thirsty. So, which is more comfortable? Що зручніше, living in a flat or in a family house? Жити у квартирі чи у сімейному будинку? Of course, so living in a family house is more comfortable. But it's more expensive, I think. Окей. Отже, ми з вами пройшли даний урок за підручником, а тепер переходимо до нашого робочого зошиту. За робочим зошитом ми розглянемо також вправи за двома уроками. Lesson 10 and Lesson 11, pages 80-81. Якщо ви впевнені у своїх силах, 81 and 92, sorry, 82 ще сторінка. Якщо ви впевнені у своїх силах, то, будь ласка, виконайте завдання самостійно, а потім поверніться до перегляду цього відео для того, щоб перевірити, чи правильно ви виконали його, чи ні. Окей, task 1. Read the text on page 899 in your student's book and complete the sentences. Знову ж таки, працюємо за текстом про ферму дядечка Фреда. 1. The farmhouse looks nicer. Фермерський будинок виглядає кращим. The flowers are more beautiful. Квіти прекрасніші. Красивіші. The tractor is more useful. Трактор зараз більш корисніший, так, виконує корисні цілі. The cows are cleaner, корівки чистіші. The cows are happier, ось тому вони щасливіші. The dog's life is better and more interesting, життя собаки краще і цікавіше. The dog eats better food, собака їсть кращу їжу. He is fatter, він повніше. Ну, в тексті говорили про песика як he, він. The chicken house is more comfortable. Курятник комфортніший, зручніший. The chickens are warmer. Курчатка, кури живуть у тепліших умовах. Life is worse for the fox. Ну, і життя гірше для лиса. Нагадую вам ще раз. Good – гарний, better – кращий. Bad – поганий, worse – гірший. Task 2 – fill in. Необхідно підставити до даних речень слова за змістом. The farmhouse is painted. Будиночок фермерський розфарбований. Farmer Fred works in the fields. Фермер Фред працює в полях. In the garden there are lots of vegetables. Ну, тут просто garden нам дали слово. Там був vegetable garden. Vegetable garden перекладається саме як, або kitchen garden, як огород.
The cows give a lot of milk. Корівки дають багато молока. Fred makes cheese. Fred робить сир з цього молока. The dog plays with Tim. Песик грається з Тімом. The chicken house has got a new roof. Курятник має новий дах. Fred and his family eat fresh eggs for breakfast. Фред та його родина споживає їсть свіжі яйця на сніданок. The mice are afraid of a big cat. Миші бояться великого кота. The fox hasn't got chicken for dinner anymore. У лиса більше немає на вечерю курки. Ну, або курчатка. Okay, this is the end of lesson 10. Це кінець 10-го уроку за робочим зошитом. Lesson 11, урок 11, pages 81-82. Якщо, знову ж таки, ви знаєте впевнені у своїх силах, будь ласка, виконайте ці вправи самостійно усі, а потім перегляньте і перевірте, чи правильно ви їх виконали. Task 1 – complete the table. Перша вправа дуже легка. Необхідно було доповнити таблицю відповідними формами прикметника. Нагадую, прикметник – це самостійна частина мови, яка описує предмет. Тому що багато хто говорить, що не розуміє ті слова, якими я користуюся. Але ж, люди, прикметник, четвертий клас, ну вже маємо, мабуть, знати, так, цю частину мови і про ступені порівняння прикметників. Окей, comfortable – зручний, more comfortable – зручніше. Тут дуже легко встановити початкову форму або порівняльну форму, або додати more, або прибрати more, так? Beautiful – прекрасний, more beautiful – прекрасніший. Dangerous – небезпечний, more dangerous – небезпечніше. Difficult – складний, more difficult – складніший. Useful – корисний, more useful – корисніший. Interesting – цікавий, more interesting – цікавіший. Boring – нецікавий, або нудний, more boring – нецікавіший або нудніший. Uncomfortable – некомфортний, more uncomfortable – некомфортніший. Так? І у нас останні два слова – good and bad. Слова-винятки. Good – гарний, better – кращий. Bad – поганий, worse – гірший. Саме так утворюють порівняльну форму слова good і bad. Ці два прикметники. Task 2 – write the missing letter. Ну, це дуже проста вправа. Я гадаю, що ви з нею впораєте самостійно. Я навіть читати її не буду озвучувати. Будь ласка, подивіться. Якщо потрібно, поставте на паузу, виконайте цю вправу, а потім, ну, зробіть самоперевірку. Тут нічого складного немає абсолютно. Вправа третя – write the opposites. Choose from the list of adjectives below. Отут же вправа цікавіша в тому чині, що з того боку, що тут необхідно мало того, що знайти антоніми, слова протилежні за значенням. Четвертий клас. Антонім. Слово протилежне за значенням. А також ще необхідно його написати у правильній формі. Або формі порівняльній, або найвищій ступені порівняння прикметників. І так, давайте з вами одразу прочитаємо слова, які нам дані тут. Short – коротенький, intelligent – розумний. Це синонім слова clever, до речі. Так, clever – розумний, і intelligent – також розумний. Poor – бідний, interesting – цікавий, hardworking – працелюбний. Expensive – дорогий, old – старий, rough – ну, або грубий, або кашлатий. Ось є, наприклад, поверхня така гладенька, а є поверхня rough. Там, де ми відчуваємо якісь нерівності, наприклад. Dangerous – небезпечний. Bad – поганий. Ми одразу пам'ятаємо, що це слово виняток, да? Bad – worse або the worst. Late – пізній або запізнитися. Ну, мабуть, пізній. Easy – легкий. І так. Newer – older. Новіше – старіше. More stupid – more intelligent. Ну, stupid – дурніше, а more intelligent – розумніший. The laziest – дивіться, ступінь порівняння у нас найвищий. Отже, до слова lazy ми знаходимо антонім слова hardworking і ставимо його також у найвищий ступінь порівняння. Для цього необхідно додати, так як слово у нас довге, слово the most hardworking. The cheapest – найдешевший,
найдорожчий буде the most expensive. Отже, ви бачите, коли ми хочемо порівняти щось і використовуємо довгі прикметники, ми додаємо слово more. Якщо ми хочемо сказати, що цей предмет один єдиний у своєму роді, так серед інших предметів, тобто утворити superlative degree, superlative form, найвищий ступінь порівняння, тоді ми додаємо the most до прикметника. Не забуваємо про артикль the. The most expensive. More difficult – складніше, easier – легше. Better – краще, worse – гірше. Taller – вище, shorter – коротше. The smoothest – the smoothest – однорідніше або гладкіше. The roughest – кашлатіше, найкашлатіший, так? Safer – безпечний, безпечніший. More dangerous – небезпечніше. The earliest – ранній, the latest – пізній. Boring – нудний, interesting – цікавий. Richer – багатший, poorer – бідніший. Ось така вправа, необхідно, звичайно, подумати і зробити правильну, поставити цей прикметник у правильну форму. Ну і, звичайно, здогадатися, знайти антоніми. Протилежні слова за значенням. Вправа четверта. Complete the sentences with the comparatives. Працюємо зараз тільки з comparative form, з вищим ступенем порівняння. Вищим. Там, де ми порівнюємо дві речі. Emails are faster than postcards. Емейли швидше доходять, ніж листівки. It is worse to cheat in tests than to get a bad mark. Гірше списувати на контрольних роботах, ніж отримувати погані оцінки. Отже, пам'ятаємо, bad – поганий, його comparative form – порівняльна форма – worse. Detective stories are more interesting than love stories. Детективні історії цікавіше, ніж історії про кохання. Football is more popular than handball. Футбол популярніший, ніж гандбол. It is warmer in the south than in the north of the country. На півдні тепліше, ніж на півночі країни. Sam is better student than Pete. Sam – кращий студент, ніж Піт або учень, так? Окей, well done. Ну, мабуть, у Сема просто кращі оцінки, мається на увазі. Звичайно, не за якостями, як людина. Complete the questions with the comparatives. Знову ж таки, необхідно використовувати вищий ступінь порівняння, тільки вищий. І так, does she look better today? Сьогодні вона виглядає краще? Does Jane's dress look more beautiful than Mary's dress? Сукня Джейн виглядає прекрасніше, красивіше, ніж сукня Мері. 3. Do you think that this text is easier to read than that one? Як ти гадаєш, цей текст простіше читати, ніж той? Are books of nature more interesting for you than books on history? Книги по природі цікавіше для тебе, ніж книги про історію. 5. Did he feel worse yesterday? Чи почувався він вчора гірше? And the last one. Was the task that Bill had yesterday more difficult than the one he has today? Чи було завдання, яке Білл робив учора, складніше за те, яке він має сьогодні? One – це не числівник в даному випадку. Це займенник. Що таке займенник? Це те слово, яке вживається замість іменника, не називаючи його. Щоб не було у нас повторення в реченні task, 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 ми замінили слово task на слово one. Окей, well done. Сьогодні у нас вийшло довгеньке заняття, звичайно. Воно розраховане на два уроки, lessons 10 і 11. Я не стала його ділити, тому що воно об'єднано однією ідеєю, відповідно до підручника. Тому ми його зробили одним завданням, одним відеооглядом. Сьогодні на уроці ми з вами повторили ступені порівняння прикметників, особливо звернули увагу на вищий ступінь порівняння, на порівняльну форму прикметника. На сьогодні все. Я прощаюся з вами до нових зустрічей. Зустрінемося з вами на уроці 12-му. Будемо говорити також про дивних тварин. Будемо повторювати superlative degree,
Superlative form – найвищий ступінь порівняння. Будемо говорити про най-най-най-най у своєму роді тварин. На сьогодні з вами прощаюся. Goodbye, see you!